пливу так, що мама не горюй. Ого. Городу не видно зараз. Вода зараз буде рушта. Все вже. Пояс добрий. Сусіди пливуть. Орест, ви як там? Я йду в магазин за хлібом, на вокзалі магазин відкритий. От я з Мішов тут був. Там є і рятувальники, і на лодках, на байдарках. І ті перевозять людей кразами. Та, о, дивіться, я попри вас ходжу вже. Третій раз йду, вода в пояс. Кабздец називає. Затопило вон. Сусіда. Вот. Ще трохи. Вже замерз по воді йти. Ще трохи суша буде. Колю підмило, поїзд зупинявся. Швидкісний. Чекав, чи дадуть дозвіл проїхати. Фух, нарешті суша. Ніг не чую, все повимерзав.